дякую тобі, за те, що даруєш нам бити, всьому служіння. Господи, бо ти сказав, що живи в одних серце, Господи, бо той раз, що ти говорив до нас, живи, що слово Твоє, воно диво і дійсно, і воно актуально з того часу, куди перший чоловік, коли ти сказав, прахти і праху, братимся, Господи, і ми не совершили це діло, Господи, і ми не вспомнили ці слова, і розуміємо, що прийде той день, коли точно так, образно тому, нас зачитає участь в цих уровень своїм приходом, Господи, ми не покуда, ми що, живі, Господи, ти говориш на цілу милость, я пролетом Твоїм і дякую Тобі за Твою милость і щедрость, за те, що, Господи, знайшов нас у цьому світі і даруєш нам можливість повірити в Ісуса Христа, Сина Твого Злюбленого нашого Спасителя, приготовитись переселенню, Господи, надеждою на то, що Ти встретиш нас там, на небесах, Господи, слава Тобі за цю милость, бо ми нічим не лучше всіх тих людей, що живуть по всьому лицю землі. Но Ти зробив свій, Господи, вибір в отношенні нас, Ти дарував нам познання у собі, і тепер, Господи, ми просимо, молим Тебе, не лиши нас, живих тут, слідуючих, життям Твоїм, Господи, слідувані за Тобою, дай мудрості, Господи, виражати своїм словом, Господи, розуміти, що воно, як Ти сказав, що хто прийде на Слово Твоє, не прийде, і в цей час воно буде на кожному із нас, прахтові, прахти, братися. Но нині, Господи, що Ти даруєш нам слідувати за Тобою, даруй нам приготовлятися, щоб почати прийняття Твоє Святої, Господи. І так я прошу Тебе, за нашого людина, прошу Тебе за людину Ука, щоб Ти молився їх милості, Господи, Тебе, Святої, Отців, щоб Ти благословив ім'я нашого Господа. Відкрив Бог, відкрив милості, Господи. Дякую Тобі, що Бог нами до цього часу, коли оставляв нас милості, любив Твою заботу. І тепер відкритим будь нас, що Твій честь, коли Тобі. Заступай, що Ти, Господи, коли над нами до цього часу приклав місце, допомог нам це. І тепер да буде Тобі, спасти, слава та подяка, спасибі, що Господи, на віки. Амінь. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общение святого